На цьому тижні вийде кілька сюжетів і програм, присвячених питанням слободичан до міської влади. У цьому сюжеті на два питання відповість перший заступник міського голови Віктор Шевченко. І так, питання перше. Чи планується будівництво, розвиток та модернізація сортувальних станцій для сміття? І якщо так, то яким чином? Частково на території міста реалізується проєкт із роздільного збирання твердих побутових відходів. На сьогодні встановлено 6 павільйонів, 26 контейнерів. Ми плануємо розвивати і далі цю систему. Зокрема, на запит Департаменту екології і навколишнього середовища Київської обладміністрації нами було сформовано заявку на придбання 54 контейнерів для роздільного збирання твердих побутових відходів. Визначено 18 місць, де вони будуть встановлені. Це будуть рівновіддалені від зосередження людей, від залежності від концентрації. І таким чином ми плануємо використовувати не лише кошти місцевого бюджету для того, щоб розвивати цю систему. Крім того, суб'єкт господарювання, який в 2019 році за конкурсом був визначений як переможець на перевезення твердих побутових відходів на території міста Славутича, за своїм інвестиційним планом також планує придбати 20 контейнерів. Частково частина контейнерів була встановлена, зокрема, в котеджній забудові ще в минулому році, і в цьому році також буде продовжено встановлення таких контейнерів для того, щоб забезпечити роздільний збір твердих побутових відходів. Мені здавалося, що у нас досить багато велодоріжок, але славутичани запитують, коли почнеться будівництво нових велодоріжок, рік, місяць, число? Дійсно, Славутич, мабуть, одне із небагатьох міст, яке проєктувалось вже з велосипедним рухом, з організацією велосипедного руху. Зокрема, були побудовані велодоріжки. Час іде, і ми сьогодні бачимо, що вони давно вже, мабуть, потребують реконструкції, їх осучаснення, зробити їх більш зручними для користування. І тому ми розробили проєкт для участі у конкурсі, який проводило Міністерство розвитку громад і територій. У категорії підтримки розвитку територій із 106 проєктів ми в числі 7 переможців, яким буде надаватись допомога для інфраструктурних проєктів. Наш проєкт – це Славутич, міжрегіональна велорекреація для оздоровлення і відпочинку. Цей проєкт передбачає не лише реконструкцію, будівництво велосипедних доріжок, він також передбачає підвищення обізнаності славутичан безпеці руху. Він також передбачає організацію масових спортивних оздоровчих заходів в напрямку розвитку велосипедного руху. Але 89% загального обсягу фінансування цього проєкту буде спрямовано на виконання будівельних робіт і придбання обладнання. Загальна вартість проєкту складає 14 596 000 на будівництво велодоріжок і реконструкцію на придбання обладнання, а це велопарковки, які потрібно додавати. Ми бачимо, який попит, особливо в освітніх закладах вони мають. Це 100 нових велопарковок, також передбачає цей проєкт, і 12 395 000 буде спрямовано саме на виконання цих робіт. Коли? Ми готові розпочинати завтра, але головний розпорядник коштів Міністерства розвитку громад і територій. Наразі вони формують мережу розпорядників коштів нижчого рівня. І як тільки закінчать, як тільки ми укладемо договір на реалізацію цього проєкту з міністерством, ми готові розпочати ці роботи. Друга половина цього року. Передбачається відремонтувати 8,5 кілометрів існуючих велодоріжок, побудувати біля 3 кілометрів нових, дещо пристосувати дорожнє полотно для організації велоруху, там, де він не дуже активний.
і це можливо, і це з практики місце також є. 155 переходів, занижень бордюрів зробити, встановити 155 велопарковок нових і побудувати один велогараж. Ми плануємо це зробити біля залізничного вокзалу. Проєкт розрахований на 2 роки. Залишилось тільки побажати славутичанам купувати велосипеди. До речі, дуже цікава практика є, ми хочемо її вивчити. В Сосниці організовано велопрокат муніципальний. Теж цікаво. Єдина тут проблема, ми розуміємо, це збереження цих велосипедів.